Наче звичайна для нашої області присадибна ділянка в 25 сотих разом із будинком. Наче такі ж ґрунти, як і на більшості території області. А от родиться земля – незвичайні плоди. Завдяки, звісно, господарю та господині – садівникам-городникам Грузевичам, які шляхом експериментів протягом 20 років дійшли висновку. Українські чорноземи навіть у наших кліматичних широтах можуть дивувати садівників. Бо тут ростуть кавуни, персики, гранати, а ще лимони, мандарини, ківі, інжир, 200 сортів винограду та ще всяка-всяча, якої ми не те, що не куштували, а й гадки не маємо, що воно таке. Екзотичніше є азіміна. А що це таке азіміна? Азіміна – це мексиканський банан. Він в наших умовах морозу не боїться. От плоди такі довгенькі, похожі на огірок, сантиметрів 25-30 до пів кілограма. От, дуже корисна рослина, якби омолажує організм. Кожного року господарі збирають щедрий урожай тропічних фруктів. Винятком став лише цей рік. Чимало рослин померзли. Якісь із них відновилися, котрість довелося саджати заново. Усі ці фруктові дива вже не дивують односельців-садівників, які, можливо, й не збагнуть, навіщо замість картоплі чи кукурудзи вирощувати якесь лоло чи азіміну. Однак до такого хобі чоловіка ставляться все ж із повагою. Тим паче, що вирощені плоди дають родині Грузевичів можливість добре почуватися і не бідувати.